продавець гарний і цибуля гарна. Скільки? За рибою стоїть черга з 18 людей. Товар привезли з Меджибужа, каже продавець Віктор. Торги йде дуже бойко, люди беруть рибу, слава Богу, все добре. Короб 80, амур 80. Риба свіжа. Найдовша черга на ярмарку з трьох десятків людей за куриними яйцями. Їх продають по 15 гривень за десяток. Коли якась спокусила пропозиція, то хочеться нею скористатись. Незабаром Пасха, тому вся ця оживлена очередь, черга, перепрошую, за яйцями, які досить таки приємну ціну. Зараз сезон, тому і купила саджанці, говорить хмельничанка Галина. Купили малину, купили яйця, он думаємо, що може яке дерево купимо. Ціни не піднімали з початку року, розповідає продавець перепеленої продукції. Це яйце, м'ясо, тушенка перепелена, мариновані перепілки. Ціна на сьогоднішній день така, як і була до війни, там після нового року 185 гривень. Торгівля на ярмарці, слава Богу, більш-менш є, все добре, бо на ринках взагалі торгівля чуть спала, ну, в зв'язку з війною. Завдяки ярмарці ми ще якось тримаємося, виживаємо. Організацію сільськогосподарських ярмарків начальниця управління торгівлі Хмельницької міської ради Руслана Сідлецька пояснює так. Так як є потреба у цих ярмарках, ми спробували зробити їх локальними, тобто по мікрорайонах міста. Люди дуже зацікавлені. Ну, на це є кілька причин. По-перше, є старші люди, яким складно доїхати в центр міста на ринки. І питання навіть не в тому, наскільки складно доїхати, наскільки потім це все в руках донести. Потім у нас йдуть свята, звісно, великодні. Однозначно той фактор, що у нас в місті додалось людей, у нас дуже багато людей з інших міст, по всіх мікрорайонах, відповідно, продукти – це така затребувана група товарів на сьогоднішній день. За словами Руслани Сідлецької, до торгівлі запрошують виробників основних груп товарів. Тобто це м'ясо, яйця, олія, овочі, сезонні фрукти. Але так, звісно, це ще також і кошики великодні, це якісь солодощі, випічка. Можливо, на ці вихідні вже якісь і паски будуть. Однозначно ми запрошуємо тих, у кого найкращі ціни. І ми наголошуємо на тому, що ціни мають бути гарні. І по тому, як люди купують товари, видно, що, напевно, що людям подобається, тому що ми теж моніторимо, з якими цінами приїжджають учасники. Наступними вихідними сільськогосподарські ярмарки продовжуватимуть, каже Руслана Сідлецька. Про місця торгівлі повідомлять згодом. Михайло Жило, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.